Что-то выключилось видео. Тетя кучала. Да ешь. Да? Да, ешь. Тетя кучала, да? Ешь. Бе-бе-бе. Ну, чего бе-бе-бе? Все хорошо. Видишь, кашка такая вкусная. Тут горбуз есть, есть джем. Есть рис, и, такая, и масло есть, и все, и смакует дуже добре. У нас, да, Юр? Да. Ты любишь кашу? Да. Он, что, око болит? Да. Что, солнце светило? Да, да. Ну, так ты закрив же, закрив там ці вікно. Закрив же сам? Да, да. Ну, так і все. Ну, не плюйся. Ну, там же ж вікно, і ти закрив. Все хорошо. Убий сонце. По суті, все хорошо. Не надо нічого робити. Не надо, я, щас, я тобі зараз води ще налью сюди. На. Ще водився. Ну, каша взагалі, я сьогодні теж їв кашу і мені сподобалось. Ну, смачно, тому що робиш з любов'ю, розумієте, що? Коли робиш з любов'ю, і тоді все працює. Коли робиш так тяп-ляп, короче, аби було. Аби сказати, що ти зробив, то таке. То воно таке, воно не приліпає. А те, що робиш від серця, от воно працює. Да, Юр? Да. Аж питає мата, просто мата питає. Зараз дуже багато роблять мата. Заліпуху, короче, тільки щоб зробити. Аж питає мата. А там уже як... Аж питає мата. Получиться, да, Юр? Мата питає. А що сьогодні? Марта робить все правильно. Все правильно Марта робить, що? Сонце таке, да? Ну, сонце, да. Марта спитає. Ну, вже з понеділка. Вже з понеділок спитає Марта і скажемо, що за сонце? Сонце! Сонце! Тоте, сонце! Ну, у Марти прийдемо і спитаємо. А що сонце? Ну, спитаємо, їж давай. Не придумай. Ну, Юр, не придумай, я тобі серйозно говорю. Ну, ми ж нормальні зрослі з собою люди. Ми з тобою готуємося стати вже відповідальними. Ми вже будемо відповідати, розумієш? За ті речі, які нас чекають. От. І ми з тобою дуже все серйозно до цього всі підходимо. І буде все дуже серйозно. От. Я до цього тебе хочу підготувати, щоб ми з тобою були серйозні люди. Тому що ти дорослий, і я дорослий. От. І ну, в нас дорослі справи. А? Далі. Льотчики йдем, да? Хочешь летчиком стать? Да. Летчиком хочешь стать? Нет. Летчики идем. Иди. Что это значит? Не. Летак. Летак. Летчики, что дальше? И самолет, летчики. И самолет, да, летчики. И что дальше? Ну, что мне треба знать про це? Ну, я не розумію. То есть самолет, летчики, что дальше? Літак, льотчики, що далі? Їду. Їдеш куди? Іспанія. Що таке Іспанія? Туди. Туди їдеш? Ага. Да. Ну. А ти розумієш, де це, що це, куди, чого Іспанія, наприклад? Хто тебе там чекає в Іспанії? Папа. Папа чекає? Так. Да. Так папа немає твого. Папа немає, він не живе. Папа немає, він не живе. Хто тебе там чекає? Чого ти поїдеш в Іспанію? Тьотя там. Тьотя там живе? Твоя тьотя живе? Да.
Твої всі тіті живуть в Україні. Яка тітя живе в Мене Іспанії? Льотчики, льотчики. Льотчики живуть? Які льотчики? Папа, папа, льотчики є, да? Папа, льотчики є, і що це значить? Стій туди. Ну, Юрка, Юрка. 5 років я з тобою. Льотчики, да. Льотчики, буде да. п'ять років буде стріляти, як я з тобою. Льотчики. Льотчики йду. Зато йду. Льотчики йду. Зато, да? Хай буде завтра, хай буде сьогодні, хай буде післязавтра. Мені все одно. Завтра. Да. Як буде, так буде. Спитай, а спитай. Жарко у нас сьогодні. У нас сьогодні жарко, коротше. Сьогодні вересень, але ну, те жарко все. Сонце таке. Ну що, довольний, ти поїв? Не спіши, воно впадає в тарілку. Не спіши. Не ходи, доїдай вже, не ходи. Я подивлюся, льотчики, подивлюся. Та там нема льотчиків, іди сюди, вертайся. Та вертайся ти вже сюди, що ти куди пішов? Вертайся, Юр. Вертайся давай. Роботи є. Роботи є. Самоліти є, а? Ну, аеропорт у нас тут є, да. У нас тут є в Рославі аеропорт. Ну, що треба? Да, роботи є. Є. Доїдай, короче, цю штуку. Льотчики є. Доїдай кашу доїдай. Самоліти є. Доїдай кашу. Так? Да. Да, доїдай. Ну не трясись, ну нормально себе веди. Ну ти сказав, що не будеш так в себе вести. Ну не будеш себе вести, як це, як не знаю. Доїдай це, вигрібай цю эту кашу. Вигрібай її. Тримай ложку цю, я вигрібу. Тримай ложку, тримай нормально, я вигрібу це і все. Не ти йому ну. Давай. Тримай ложку, щоб я тут згрузив тобі цей рис, це все. Це ж така смакота. Ми ж повинні доїсти, що ми будемо кидати, що. Давай, приводить продукти. Давай. Все. Молодець. Випивай воду і вперед, займайся своїми ділами. Немає його. Що? Кого? З кого? Кого, скажи? Кажи, що? Буку немаю. Ну, то треба купити піти. Ти підеш купиш? Підеш купиш? Ні. Ну, так а що, де воно може взяти, якщо не підеш, не купиш? А спитай. А спитати ти можеш, да. А іди купи. Є голова, є руки, є ноги. Іди купи. Булку собі, іди купи. Я тобі даю гроші, даю карточку, коротше, йдеш, купляєш. Проблеми немає. Допий там один залиш. Допий там один глоток залиш. Іди сюди. Руки помиємо, іди сюди. Іди сюди, руки помиємо, іди. А я не льотчики йду. Я. Іди помиємо руки, іди. Іди. Спитай, де є? А ще сонце таке. Дивись сюди, руки дай мені. Сонце таке, да?
Все. На сьогодні все. День пройшов. Дякую за перегляд. Да, конечно, мы еще вернемся.